Чи є різниця між мінватою в рулонах та в плитах? Так, різниця тільки в тому, що скловату в плитах зазвичай, ну, рідко роблять. Скоріше за все, вона в рулонах йде. Ось, а базальтова в рулонах не йде, вона ламається, тому вона в плитах йде. Але для укладання, для даху, то тут вже нема різниці, тому що, дивіться, мені там кажуть, ну, рулон, він завширшки 1 метр. Ну і що? Яка різниця? У вас може бути, наприклад, там 1 метр. У вас може бути, наприклад, шах-крок там 600 мм. Ну яка різниця, якщо ви рулон будете різати поперек і вкладати, як вам треба. Тобто у вас йде рулон, ви його ріжете тут метр, а праворуч 60 сантиметрів, і вклад... ну, 61. Тобто тут 610 ріжете, а тут от, на 1,1 м ріжете. Все, і вкладаєте один за одним. Тобто у вас немає взагалі ніяких відходів. Якщо це, наприклад, плита, і у вас така сама ситуація, теж немає ніякого значення. Тому що ви можете, наприклад, вкладати плиту поклали, відрізали. Тобто перша плита, друга плита. Відхід з цієї плити ви вкладаєте ось сюди. Оце друга. Потім третя, потім четверта. І четверта знову йде ось сюди. Вкладаєте. Тобто, отак от, коли ви робите, у вас зовсім нема відходів. Що там, що там. Зрозуміло? От. А другий шар ви вкладаєте так, щоб був перехльост. Тобто, щоб стик на стик не лягав. І все. І все воно лягає без відходів, щільно, все плотненько і все гарно. Для утеплення мансарди, як я сказав вище, я використовую частіше, ну частіше це як? В наших проєктах це 100% скловата. Тому що наша мета, щоб дах був максимально теплий, а скловата все ж таки на 10-15% тепліше, ніж базальтова. І виходить, що мансарда буде більш комфортна при той ж самій висоті. Це важливо. Ну і ми формуємо правильну систему мансарди для того, щоб вона гарно вентилювалася і не було скопичення вологи в самій системі мансарди.